Всім доброго дня. Ви на подкасті про бейкері. Я Денис Суховій, ведучий. Тема для обговорень, щоб не все було про війну. Війна – це насправді наше сьогодення і дуже важливо, і я не можу не зробити цю обмовку. Але я обрав пекарні Європи та їх шарм. Тобто ми не через один подкаст прийдемо до цього, до розкриття цієї теми. Я думаю, що через кілька. Тобто ми будемо підходити до цього просто поступово. У мене не виходить вести пряму лінію, тож я, як і завжди, буду трохи відхилятися від основного сценарію. Ми всі знаємо, як виглядають пекарні Європи. Навіть якщо ми там ніколи не були, ми знаємо, як вони виглядають. Інтуїтивно, реально. Ми заходимо в магазин, бачимо, як фірмово викладена вітрина, що там хліб з такою хрусткою скоринкою. Ми навіть її не куштуємо, але бачимо, що вона хрустка, і у нас в цьому немає ніяких сумнівів. Ми дивимося, як розкладені круасани, що на них потрапляє світло, і опиняємося в цьому живому музеї, і можемо купити і відчути себе таким маленьким французом. Petit français. В Україні існує кілька пекарень, які схожі за стилем, і в принципі, якщо нас так розкрутити за заплющеними очима, а потім їх відкрити і сказати, це французька пекарня, і ми подивимося на вітрину, і якщо не будемо розмовляти з продавцем, можемо сказати, так, вона схожа на французьку, або вона французька, або вона європейська. Тому в Україні трохи вже оволоділи цим стилем. Якщо ще робити відсилку до країн пострадянського простору, то я, до речі, знаю кілька кацапів, які роблять непоганий хліб, і при цьому вони не були в Європі, що для них, в принципі, характерно. Це значить, що вже одні люди передають, так би мовити, цю інформацію іншим людям. Травень 2006 року. Це пекарня Волконський, вона відкрилася тільки в Україні. І на Росії теж. Вона відкрилася, в принципі, в один час. Це була один бізнес. Я думаю, що це був один власник, один інвестор. Тобто, я не думаю, я це знаю. І Волконський – це пекарня, в якій я почав працювати майже після того, як вона тільки відкрилася. Тобто, відкрилася вона в квітні-травні 6-го, а я прийшов туди у вересні. Як я вже казав в минулому випуску, в пекарні для мене було все абсолютно нове. Це було для мене таке чисте лист, чисте місто. І в кондитерській, де я працював цілих 5 днів, там був шеф Сіріл. Але потім мене перевели в пекарню. Тобто я прийшов в кондитерку і навиків таких, як вже кондитер-кондитер, я не мав, мене треба було вчити з нуля, але в пекарні було важче. Тобто в кондитері працювало багато дівчат, і не було тоді нічних змін, а в пекарні була нічна зміна. Тобто вона навіть була не нічна, а така півночі, півдня. Тобто ми приходили на 11-ту вечора, зміна починалася в 12-й, але ми приходили об 11-й. І закінчували ми її теж в 11-й, в 12-й, приблизно так. Так от, Сіріл – це був шеф-кондитер в пекарні, де я от лишився майже на 10 років. Мене туди перевели, я там лишився на 10 років. Був шеф Давід. Треба сказати, що я з маленького міста родом. Це Черкащина, Шевченків край. Місто називається Ватутіне або Шпола. Це я в двох містах там жив. І найбільша моя пригода за все життя – це була служба в армії. Тобто я не був ніде, не бачив нічого, і ніщо прекрасне мене, в принципі, не торкалося. Одне лише я любив музику, я грав на гітарі і читав багато книжок, переважно класику, історію. І думаю, що це зробило мене більш такою мислячою людиною і здатною до аналізу. І, можливо, до критичного аналізу, як мені здавалося. І, здається, по сей день. Так от, коли я прийшов у цю диво-пекарню, я зрозумів, що мав дізнатися ще багато чого. Що це інша якась сфера. Що це не зовсім ремесло, не зовсім робота, можливо. Але це вже не література і вже не музика.
По-перше, я купив розмовник французькою і почав вчити мову. По-друге, я намагався йти на контакт з шефом. В пекарні працювали інші українські люди, і їм не подобалося, що я на французів дивився як на напівбогів. Та був у нас такий Вадік у пекарні, і він був такий місцевий поліцай, типу бригадіра. Ну, він сам себе таким вважав. В принципі, смін було всього дві. В одній був старший Вадік, типу умовно старший, тому що він працював довше. Ну і вмів випікатися на великій печі, так ми її тоді називали. Виявилося, що це просто подова піч. Маленька піч у нас була, це був конвектор, на якому працювали всі новачки. От. І Вадік був в одній зміні, в другій зміні був Женя. От. І що я? Я прийшов якби новачок, я собі слухав, дивився. Спочатку навіть не сперечався. У Вадіка було кілька рис. Він постійно кричав. Тобто у нього горіла плата, і ця плата, яка відповідає в нього за рівновагу, вона просто диміла. От. І ще він був завзятий брехун. От. На той час йому було 29 років, мені було 25. І для того, щоб він кричав, це, в принципі, нічого не треба було робити. Достатньо було просто бути поруч. І я змачував пензлем круасани. Вадік кричав, чому я так повільно працюю. Я щось робив не те, він кричав. Я в нього питав, як треба зробити правильно, він кричав, що я тупий, не можу зрозуміти. Ну, тобто ми з ним кілька разів просварились, після чого він став таким більш стриманим, що він знав, що я вже можу на нього нагавкати у відповідь. Але все одно, час від часу він зривався, і це, звісно, було дуже неприємно. Він постійно брехав про те, що в нього був чорний пояс по якомусь там єдиноборству, або навіть по кілька єдиноборств. Потім він казав, що він все життя працював на шахті. Ще розповідав, що він працював у пекарні, і потім вони з пекарями в якомусь там тістомісі, 120-літрові чаші тістомісу купали якихось проституток. Що він все життя пропрацював на м'ясокомбінаті, а потім він виявився другом Розенбаума і там, не знаю, ще якогось Віктора Цоя, і що він лейтенант запасу врешті-решт. І от я думаю, що зараз цьому лейтенанту запасу, зараз у військовий час, згадувати не хочеться, що він лейтенант запасу. Але тоді це його, ну, так, прям підвищувало в очах, ну, він сам так думав. Бо він так каже, да, я лейтенант запасу, я командир, бачите, як я командую, на всіх кричу, який я супер. Ну, взагалі він був дуже сикуватий, якщо на нього там трохи піднатиснути, він давав задки. Вадік був тим, хто розказує, що знайшов у книжці $100 і трахав сусідку по купе, поки його дружина спала і вони їхали в поїзді. Ну, в цілому такий собі йолоп. Так от, Вадіку і ще кільком не дуже подобалося, що я готую даніш для шефа. У нас шеф був Давід, Сіріл був в кондитерці, у нас був Давід. І ми працювали 12 годин, як я вже казав, з 12-ї ночі до 12-ї дня. І у мене завжди на відбраковку лишалося кілька данішів. І я лишав шефу на ранок. Шеф приходив о 7-й, його чекав завжди даніш з ківі та полуницею до кави. Каву, хочу зауважити, я йому не готував, він робив її саму, ще й мені пропонував. От. І він з задоволенням їв цей даніш, що він відчував таке собі українське тепло до його француза, тому що це не була його батьківщина, і хоча він відчував себе шефом, навколо не було ніяких французів, і він був таким, якби, трохи за бортом. А оскільки він жив в Україні там 6, 8, 12 місяців, ну, йому було трохи одиноко, тому я думаю, що мій даніш зранку, він йому піднімав настрій. Я вчив французькою і трохи розмовляв нею. Не дуже добре, але, в принципі, достатньо, щоб комунікувати. Волконський, де ми всі працювали, відкрився за франшизою французького пекаря Еріка Кейзера. У нього є в інстаграмі є контакти, можна подивитися, там, з чого він складається, цей Ерік Кейзер. Також він веде на Ютубі теж свій канал, показує там якісь рецепти. Такий рудий чувак, веселий, завжди посміхається. Ну, в цілому він мені подобається. Так от, Волконський відкрився, і він тоді називався Волконський Кейзер. Вони так і логотип був, типу буква В і буква К.
От, пекарня розташовувалася на мінус першому поверсі п'ятизіркового готелю «Прем'єр Палац» в Києві на бульварі Шевченка. І тобто я в шостому році побачив, я думаю, що все. Я побачив Київ, від якого в мене крутилася голова, тому що я в шостому році приїхав зі свого Запердичинська, зі свого Ватутіна, Ляпатутіна. Бо майже в цьому році, тобто я приїхав в лютому, і прошатався там, програв на гітарі, протусив на якихось стройках, там, підроботках і так далі. От прийшов восени на пекарню, і я кажу вам, я побачив все. Тобто я побачив цей Київ, від якого крутилась голова, пекарню, яка дала мені чим пишатися в житті, в подальшому, французів і п'ятизірковий готель з казино, де постійно вешталися якісь п'яні мажори і пушили баблом. Реально одного разу в пекарню зранку зайшов чувак. І, ну, пекарня, уявіть, в перший поверх, пахне випічкою, просто неймовірно. У нас була погана витяжка, тому ми постійно відкривали двері. Ми цього вже не відчуваємо, цього запаху, але чувак, який там, може, не поїв нормально, бухав усю ніч, йому схотілося круасана. От, і він зайшов просто у двері і попросив нам продати. Ну, ми ж такі, типу, ні, там, ми не продаємо, ми не можемо продавати. Ну, я думаю, що ми просто там набивали собі ціну, типу, ми не можемо продати. Але він дістав 20 євро за круасан, і ми радо йому там на цирлах піднесли два круасани. От, і він розсипав свої гроші. От я от стою в цій замизганій формі з пензлем, щоб змастити слойку із пензля, капає яйце, і перед моїми ногами розсипано більше 100 тисяч євро. От, після того я в житті, в принципі, більше нічому не дивувався, я точно бачив усе. От, і чувак зібрав свої бабки, взяв два круасани, і ми такі просто ошелешені стояли там ще весь ранок, кожну хвилинку переповідали, типу, ти бачив, ну це взагалі. Ну, і хтось приходив зранку, там кладовщик приходив складати нашу випічку, ми йому розказували, і прийшов шеф і так далі, ми всім розказали, що ми тільки що бачили 100 тисяч євро біля наших ніг. Так от, спілкуючись з шефом, я дізнався, що їх, таких шефів, кілька десятків. І вони від 6 до 12 місяців працюють на одному об'єкті, а потім їдуть на наступний. Завжди в кожному такому об'єкті був шеф-повар і шеф-кондитер. І вони після Києва їхали на болото, туди в Москву, потім в Токіо, потім в Каліфорнію, ще кудись там. Потім повертались у Францію, не знаю, там перезаряджалися, Ерік Кайзер їх заряджав знову. І вони їхали далі. Тобто вони їздили по пекарнях, які повідкривав Ерік Кайзер. Дуже круто, думав я. Я знав, що Кайзер, він був звичайним пекарем на самому початку. І йому вдалося організувати бізнес. Думаю, що він знайшов інвесторів і зміг запустити стартап, а потім просто виріс в світову таку опізнавану мережу шикарних і в той час пекарень, які виглядали вкрай фірмово. От реально фірмово. Тобто, побувавши в пекарні Ерика Кайзера, так, ти розумієш, що це не якась така штучна пекарня, де пекар, він виходить, витирає руки з цеху в торгову зону, і всі бачать, вітають його. Там, «Бонжур, Себастьян», він, о, «Сава-сава», радіє, що в нього так багато гостей. А тут це бізнес, це мережа. От, і всі мережі працюють, продавці. І тобто, як мережа, це зроблено фірмово. Тобто, це не такі якісь там Ашан, або як у нас Київхліб, або ще там якісь Кулінічі. Вони теж виглядають фірмово, але фірмово по-нашому. Тобто, зайшовши в Кулінічі і зайшовши до Еріка Кайзера, ви відчуєте просто різницю розміром в прірву. От. І ви зрозумієте, це просто без слів. Деякі речі важко формулювати, важко їх називати, і треба бути якби в темі, знати, що таке, не знаю, там стилі, там той самий лофт або ще щось, або там якісь бароко. Ну, я не буду говорити, бо я сам в цьому не дуже розбираюся. От. Так от, різниця в цьому, звісно, є. Ці пекарні виглядали фірмово. Всі, хто мріяли про хліб, хотіли робити хліб в Україні, вони хотіли виглядати як Волконський. Я тоді навіть не уявляв, що я буду колись підприємцем і у мене буде власна пекарня. Думаю, що я вам набрехав. Найбільш важлива і цікава історія з мого життя – це та, в якій я став пекарем.
І працюючи пекарем на Волконському, я був більш ніж упевнений в тому, що це довго не триматиме. Ще максимум на сезон там затримуюсь, ну точно, що не більше. Я завжди вважав себе музикантом і письменником, можливо, навіть трошки поетом. Я писав багато різних оповідань, навіть написав книгу. Її, до речі, в 2007 році видали тиражем, здається, 1000 примірників. І згодом я написав ще кілька книг, але вони не мали успіху від слова взагалі. Вони просто лягли в стіл. Музикантом я був не професійним, скоріше, просто природне відчуття. У мене був хороший голос від природи. Слух я виховував і, зрештою, навчився пристойно співати. Бо слуха в мене не було, голос був гучний завжди. От і коли я в дитинстві співав, то мама казала, що як, каже, жалко цю дитину, що так хоче вона співати і нічого в неї не виходить. От, але я виховав і виявляється, що слух – це такий самий мускул, як і біцепс, його можна виховати. Ну і гітара, вона, я грав на гітарі, граю. Вона скоріше для того, щоб акомпонувати самому ж собі. Ну таке. От. Але стійка упевненість в тому, що я буду музикантом, а не пекарем, вона мене не відпускала. Ну і багато хто тоді працював у пекарні, вони не вважали, що пекар – це взагалі якась престижна професія. Вони думали, що вони тут на перезимувати. Тобто це у нас таки називалося, а я прийшов перезимувати, а літом там поїду і займусь якимись іншими справами. Я думав, що я теж прийшов перезимувати, для мене потрібна була робота, я винаймав квартиру і мені потрібен був якийсь стабільний дохід. Я його отримував, міг платити за квартиру. Так ось, з самого початку так вийшло, що я, в принципі, вважав, що від французів можна навчитися багато чому, і я намагався триматися їх ближче. Спочатку на самому Волконському все було так би мовити, пишно. От, ми використовували найдорожчі продукти, їх ніхто не рахував. І кілька років, приблизно 2 роки, у нас навіть взагалі не було ніякої програми обліку. І у нас не було ніякого підрахунку. Тобто ми не робили переучоти в кінці місяці, ми не робили інвентаризації, нічого. Тобто нічого не було. Але потім поступово там змінився один директор, другий, третій. От і прийшла команда, вона раніше працювала в Макдональдсі. Тобто ви розумієте рівень цієї організації. От і почали наводити порядок. На початку нам почали роздавати посади. Я став старшим пекарем. Якщо раніше ми всі були просто пекарями, у нас був шеф і все. І ми там були всі рівні, умовно кажучи, Вадік і Женя були старшими, от вони були старшими, а вся решта були просто там сіромахи. Вадік став сушефом, а Женю вигнали, тому що він, ну так би, залупався трохи з французами. І якраз у нас тоді змінився шеф, приїхав Алан. І Алан, він не те, що був компетентний, він такий сачкував. Він постійно тусив в кондитерці у Себастьяна, він мало приходив до нас у пекарню. І Женя щось там почав йому підкидати, якісь козні. І він його вигнав. От так. Тобто у нас виявився, що я був старший пекар, Вадік був сушеф, Алан був шеф. І у нас почали формуватися зміни. Ми почали працювати добу з 7 до 7, тобто зранку до вечора. І друга зміна вже виходила з 7 вечора до 7 ранку. Пекарня розрослась людьми, і Волконський почав набирати оберти. Він почав відкривати точку за точкою. На рік у них був план відкрити скільки-то точок, тобто формувалася мережа. Напрямок цього бізнесу був, тобто, сформувати якнайбільше своїх торгових точок, щоб отримати більше прибутку. На Волконському тоді було ще небагато відкритих торгових об'єктів, і з'явилися люди, які хотіли скопіювати Волконський в Україні. Але у нас був єдиний француз в Україні і люди, які тільки-тільки трошки навчилися працювати у цьому виробництві. Тобто я, Сашко, друг мій, який вчив мене, Тимофій, там ще люди, от вони трохи понавчалися. І от такі люди, які хотіли відкрити, які мали гроші, а це був я, нагадаю, 6-7, до 8-го року, ще до кризи 8-го, 9-го, коли вона трапилася, там, здається, в 9-му році.
коли все обвалилося, долар виріс, то ці люди, які хотіли копіювати Волконський, вони переманювали цих людей, вони відшукували їх, переманювали на більші зарплати, які працювали у нас. Тобто першими пішли Сашко з Тимофієм і відкрився Григуар на Червоноармійській, зараз вона Велика Васильківська, відкрився Грек і там запустили пекарню. Але він був такий занадто пихатий і там туди ніхто не заходив. Я там був кілька разів і круасани якісь наддорогі, місце таке, знаєте, буває заходиш, а там жвавенько так і люди сидять і постійно щось, якийсь двіжняк, музичка грає, бармен посміхається, а тут заходиш і ніби в мавзолей. Просто нікого нема, ти купуєш цей круасан, сідаєш, цей хрусткість чути просто навіть на кухні, мабуть, пекарю, чути, як ти їси дуже тихо. От, мені там, в общем, не сподобалось. І почали відкриватися інші пекарні. Далі відкрився Good Wine. Вони вкрали у нас технолога, переманили пекарів, цілу команду. Але це вже було, мабуть, в 13-му році. Да. Тобто вся ця історія, вона розвивалася поступово. І не можна сказати, що там в 6-му році відкрився Волконський, і в 7-му вже йому намагалися скласти конкуренцію. Люди ще розпробували. Вони поступово до цього йшли. І сама культура у нас теж розвивалася поступово. І багато людей, які не були в Європі, а тоді у нас не було безвізу, вони не розуміли, чому за цей хліб треба платити більше грошей, що таке круасани і так далі, і так далі. Книга, яка була в пакеті франшизи від Еріка Кейзера з рецептами для кондитерів, для віденської випічки, для хлібу, от вона була як таким додатком, і нам треба було плюс-мінус працювати по цьому асортименту. Асортимент був дуже цікавий. Це були віденські булки з куркумою, з горіхом, з фундуком, потім просто з горіхом віденська булка, потім круасан такий-сякий. Дуже цікаві вироби. Але наші люди, вони ще тоді їх не розуміли. І у нас пішов батон і бородинський хліб. Тобто те, що для нас якби характерне. І люди купували батон, бородинський хліб і... А можна ще це, а можна ще оце, а можна ще багеток. І вони поступово купляли вже такі більш французькі вироби і куштували їх, і якби до них трошки призвичаїлися. Але батон і хліб Бородино, вони досі є в асортименті Волконської. Я думаю, що це наша просто доля, що нам дуже складно відійти від батону і від темного хлібу, який ми просто всі любимо. Потім з'явився, я вже говорю, десь через кілька років Грех, потім ще через кілька років Good Wine. От виникали якісь пекарні совкового типу, де люди взагалі не знали, що їм робити і який хліб. Інтуїтивно вони розуміли, що треба робити хліб, але як так зробити, щоб він вийшов, як у Волконському, вони не розуміли. Хтось його просто обсипав манкою, хтось намагався різати лезом, не міг зрозуміти, чому він у нього цей гребінь хліба не відкривається, що не так, чому в ньому не вистачає пористості, чому в нього м'якош якийсь крихкий. Ну, тобто, питань більше, ніж відповідей, а особливо на той час. Навіть технологи, які були там від пекарні, припустимо, тих, яких я зустрічав, вони взагалі нічого в цьому не розуміли. Вони не знали, що таке холодне бродіння, ферментація тіста. Вони з цим просто були незнайомі. І деякі технологи, вони казали, що це така, типу, кустарне виробництво. Що ці закваски всі, хліб на заквасі, це все наука, воно не приймає. Що треба вести окремо кисломолочні бактерії, окремо дріжджі, і тільки тоді буде якийсь там стрільний, зрозумілий процес. Хоча, я думаю, що таких стверджень їх може існувати кілька, але найголовніше – це те, за що голосує покупець. Якщо покупець голосує за багет, який зроблений на заквасі, то якби так тому і буде. А не, припустимо, за батон і за якийсь там український хліб. Ну, при всій повазі до українського хлібу. Зараз це все відбувається дуже швидко. Щоб відкрити пекарню, потрібно 2-3 місяці. Є технолог, припустимо, я, який можу спроєктувати, запустити цей бізнес від голих стін до вже існуючої працюючої моделі. І тоді, коли було треба ще кілька років, щоб зрозуміти, що ти хочеш, як побудувати структуру навіть відкриття цього бізнесу, на що опиратися. Тобто не існувало досвіду, і всі ті спеціалісти, які були, тобто ми,
ми ще не могли відкривати. Ну, я не міг тоді стати шефом для якоїсь пекарні, яка тільки відкривається. Тому що ми всі, от я що дуже так зауважив, ми всі були, працювали в одній моделі. І ця модель, вона пекарня. Ти звикаєш, що в тебе є машина для закваски, ти звикаєш, що в тебе є стіл, на якому ти працюєш, і ще кілька речей. Такий от тістоміст, такі ваги, ну, тобто, якісь певні речі, до яких ти звикаєш. І коли ти приходиш в іншу пекарню, там все зовсім інакше. Ти не знаєш, як на що рефлексувати, як зробити цей хліб в інших умовах. І якщо ти навчишся, як робити цей хліб в інших умовах, розуміти, як його можна зробити і яким він буде, виходячи з того, що в тебе змінилася піч, змінився тістоміст або ще щось, от, ти знаєш всі відповіді на всі питання. Але це все приходить згодом. Тоді, там, в 2006 році, коли Волконський видавав красивий асортимент, люди його відштовхнули. Вони багато виробів просто не купували. Вони не купували там хліб з оливками, хліб там з куркумою, там з ізюмом і так далі. Ну, от всі оці такі класні штуки, які мені тоді здавалися. І Волконський почав їх виводити і замінювати на більш прості для сприйняття наших українців вироби. Ті вироби, які ми більше розуміємо, типу там якась паляниця, кирпичик якийсь, хліб з укропом і часником, ну, словом, отакі якісь штуки. От. Але через приблизно 10 років, коли люди вже були готові, і нові пекарні запускалися з класним, цікавим хлібом, той, який Волконський запускав у 2006 році, вони могли показати людям щось нове, і люди вже розуміли це нове, і вони були вже готові це сприйняти, ці кольори, ці різноманіття смаків, різні форми. А Волконський вже війшов в фазу, коли вони роблять український хліб і такі от вироби, які розуміє тільки наш, якби, український народ. Звісно, що і Волконський там намагається постійно змінювати асортимент і ловити настрій покупця. Але от що я хочу сказати, що тоді, в 2006 році, оцей асортимент, який давав Волконський, він не був прийнятий, і Волконський змінився в більш просту модель. А зараз можна давати весь цей асортимент, тому що люди звикли. Тож, інколи, коли я чую, що, ну, у нас в районі цього не купують, але якщо я це заведу і буду тут продавати якусь там надзвичайну таку річ, то я обов'язково буду виховувати смак споживача, і потім споживач буде в мене це все купувати. Це все неправда, тому що смак споживача, він може виховуватися роками. Але чим більше споживач підготовлений, тим швидше він вчиться. Якщо ваш споживач – це ті люди, які були за кордоном, і вони їздять, і вони перебирають цими смаками і хочуть спробувати щось нове, то так, вони виховуються швидше. Якщо це люди більш прості, то їм треба більш просту їжу. І от коли Волконський поділився на таку модель, яка давала їжу і більш звично, і намагалася просувати більш якісь новаторські штуки, це була, якби, така вимушена модель. От, і головне в цю модель, в общем-то, не завалитися, але при тому розуміти, для чого ваш бізнес. І бізнес має бути не тільки для краси, а для грошей теж. І коли я чую, що це, ну так, це там для нас, щоб просто робити, займатися, то це неправда, воно просто швидко набридне і захочеться займатися чимось іншим, щоб воно приносило якийсь прибуток. Дякую, що були зі мною на подкасті, дякую, що слухали. Пропоную вам купувати у мене онлайн-курси або замовляти консультації. Також я зараз запроваджую нову модель роботи, це називається «Шеф онлайн». Тому що існує багато виробництв і багато питань технологічного характеру, характеру того, як настроїти фінансову звітність, як розвиватися, як все підрахувати. Тобто я даю з усього цього підтримку. Звертайтеся за посиланням, приходьте в мій інстаграм, пишіть листи. Дякую, що були зі мною. Au revoir.